Привіт! Я Лена і я вітаю вас на моєму каналі. У сьогоднішньому відео я б хотіла показати, скільки я можу прочитати за тиждень. Я останнім часом читаю досить багато. Останнім часом я маю на увазі останні пару років я читаю досить багато. І хоча я дуже повільний читач, я читаю повільно, все одно книжок, прочитаних за ці пару років, у мене набралося багато. І тому мені самій хотілося б задокументувати, подивитися, скільки я можу прочитати з повноцінною роботою в 5 днів на тиждень. Вранці перед виходом на роботу, якщо в мене залишається ще трохи часу, я іноді теж читаю. Зараз я ще й досі продовжую книжку, яку почала в минулому влозі. Просто мені її треба було повернути в бібліотеку, і це я її взяла знову. Ну, але я зараз десь приблизно на 103-й сторінці, і на цьому тижні буду продовжувати її читати. Поки я йду на роботу, я зазвичай слухаю аудіокнижки. Це мені допомагає читати хоча б трошки більше. Але зараз я закінчила книжку, яку читала, яку слухала. І зараз оце думаю, щоб його таке вибрати. Я користувалася раніше Audible, і тому у мене є трошки куплених книжок, але потім я скасувала підписку і зараз просто вибираю з того, що у мене є. З того, що я ще не прочитала, це у мене Daisy Jones and the Six, Just Kids, Say Nothing і Know My Name. Я думаю, що я почну Just Kids. До речі, на обідній перерві на роботі я зазвичай читаю електронну книжку на телефоні, просто тому що так легше. Конкретно зараз я читаю книжку, яка називається Marcus Got Money Troubles. Не так прекрасно, як у Європі, але це якраз те, по що я сюди прийшла сьогодні. А саме по вівсяне молоко. Зазвичай, якщо книжка легка для сприйняття, я її слухаю скрізь, в магазинах, скрізь де завгодно. Але ця книжка мене якось так трошки зацікавила, і мені б хотілося більше на ній зосередитися, тому в магазині я її не слухаю. On a simple iron bed, a boy was sleeping. He was pale and slim, with masses of dark curls, lying bare-chested with strands of beads around his neck. I stood there. He opened his eyes and smiled. Перед тим, як робити собі вечерю, я хочу розпакувати посилочку, яка мені сьогодні прийшла. Це книжки. Я знаю, що в мене є трошки проблема з шопоголізмом, особливо коли це стосується книжок, книжкового шопоголізму. Але, по-перше, я їх всі збираюся прочитати. А по-друге, книжковий шопоголізм – це все-таки не те саме, що просто шопоголізм з одягом і так далі. Це зовсім різне. Я зараз занадто стомлена, щоб наводити аргументи, але я не знаю, я може тут напишу кілька аргументів. Бо реально, це не те ж саме.
Так от, більшість книжок, які я купую такі, які вже були у вжитку. І, звичайно, що вони і дешевші, і для консумеризму більш хороший варіант. Перша книжечка – це Girl, Woman, Other. Вона у нас перекладена на українську є, наскільки я знаю. Це збірка коротких історій. Мені дуже хотілося почитати її, тому я така рада, що вона була за недорого і в хорошому стані, абсолютно в хорошому стані. Наступна книжка називається Disorientation. Це книжка тайвансько-американської авторки. Я чула від декількох буктюберок, яких я дивлюся, що їм сподобалася ця книжка, тому мені було дуже цікаво. І якщо книжка така дешева, то чому б не купити? Ну і третя книжка Lonely Castle in the Mirror. Це книжка японська, перекладена на англійську, вона доволі популярна. Мені теж її завжди хотілося почитати після відгуків, які я про неї чула. Навіть Іра хотіла її почитати, хоча Іра більше цікавиться літературою популярною в Україні, а я більше цікавлюся літературою популярною за кордоном. Ця книжечка явно затягана, вона явно була читана. Ну, але мені таке насправді дуже подобається. Я дуже люблю, коли ти знаєш, що ці книжки читають. Я, наприклад, минулого разу купила книжку Джеймса Болдвіна «Кімната Джованні». І там були примітки. Дівчинка, яка її продавала, вона сказала, що вона їх замалює. Вона дійсно їх так чорним замалювала. Я, насправді, не мала нічого проти тих приміток. І я дуже рада, що все-таки крізь те замальоване я їх можу прочитати. Бо це, насправді, дуже... Не знаю, мені дуже подобається читати, що люди собі... Що було настільки важливе для людей, щоб... зробити якусь примітку в книжці. Ну і до того ж, та книжка про чорношкірого чоловіка, написана чорношкірим автором, одним з найвідоміших чорношкірих авторів. І мені дуже цікаво, тому що це дівчинка, в якої я перекупила ці книжки, вона теж чорношкіра, і відповідно її погляд на цю книжку, мені здається, цікавим. Бо, можливо, я не все можу зрозуміти, можливо, чогось я не помічу і так далі. Ну, тобто, мені здається, це прекрасно. Тепер моя поличка майже повністю заповнена. Я не знаю, куди я буду класти книжки, коли куплятиму ще. Я повечеряла, прийняла душ. Зараз трошки ще доведеться помонтажувати, тому що якщо я хочу виставити відео на наступних вихідних, то крім читання мені ще треба монтажувати. Ну і я останнім часом стараюся робити це кожного дня. Мені здається, що якщо я так потрошечку роблю кожного дня, то так ефективніше виходить працювати. Раніше я не читала декілька книжок підряд. Я раніше любила читати просто одну книжку, я її закінчую і тільки потім починаю іншу. Ну, але зараз, можливо, через те, що я почала ходити на книжковий клуб, можливо, через те, що у мене просто дуже багато книжок, які я хочу прочитати, але я почала читати декілька книжок підряд, і іноді цього є свої плюси. Наприклад, коли одна книжка щось набридає, або якось дуже довго йде, то можна просто переключитися на іншу, і потім хочеться навіть повернутися до першої. Ну і от тому зараз я читаю 3 книжки, як ви вже зрозуміли. Одну у фізичному варіанті, одну в електронному і одну у форматі аудіокнижки. З усіх 3 книжок мені цю, мабуть, хотілося б читати найбільше, але що цікаво, всі 3 зараз мене дуже приваблюють. Ну, тобто, зараз мені хочеться читати всі 3. А причина, чому я хотіла купити сьогодні вівсяне молоко, це щоб зробити собі на ранок нічну вівсянку. Це така вівсянка, яку ти залишаєш на ніч в холодильнику, і на ранок вона готова.
баночка виглядає вранці. Я ще додам бананів. Не супер-мега естетично, бо в мене нема часу, але все одно. Дуже прикольний смак. Взагалі не солодке, бо там цукру немає, але воно таке якесь, мабуть, через мигдальну пасту. Такий якийсь смак, наче з натяком на солодощі, не знаю чому. Смачно. Ну і банани теж солодкі. Я хотіла трошки розповісти про ці 3 книжки, які я зараз читаю, бо я зрозуміла, що я взагалі поки що не розповідала, про що вони. Так от, історія нового імені Елени Ферранте – це друга книжка в тетралогії My Brilliant Friend. Вона продовжує історію про дружбу 2 дівчат в Неаполі. Вона розповідається від ім'я однієї дівчини, але в основному ця дівчина зациклена на тій іншій, і вона постійно про неї думає, говорить і так далі. Я не хочу говорити детально про сюжет в цій книжці, тому що це буде спойлером для тих, хто ще не читав першу частину, але по суті це те ж саме. По суті, я прочитала поки що, може, 4-ту частину, і я вважаю, що якщо вам просто сподобалася перша частина, то вам сподобається і друга теж. Я цілком насолоджуюся поки що цією книжкою. Вона так само мене затягнула, як і перша частина. Єдине, що я б сказала, коли я відкрила тільки цю другу книжку, там на початку список імен, список усіх персонажів, і я була трошки в шоці від того, настільки їх багато, і що я їх вже не пам'ятаю з першої частини. Ну, але потім, коли починаєш читати, то просто дуже швидко все згадується. Тому я вже втягнулася і мені дуже цікаво читається. Друга книжка, яку я читаю в електронному форматі, це «У Марго грошові проблеми». Я не знаю точно, як перекласти, бо вона вийшла в минулому році і, наскільки я розумію, ще немає українського перекладу. Але вона буде екранізуватися. Точно не знаю, коли вийде екранізація, але я знаю, що в головній ролі гратиме Дакота Фаннінг. І от, можливо, це трошки посприяло тому, що я захотіла її прочитати. Це книжка, яка розповідає про дівчину, 19-річну дівчину, яка випадково завагітніла. Вона не планувала цього, та ще й зі своїм професором, у якого є своя сім'я. Ну, але вона вирішила залишити дитину. І, відповідно, тепер вона відповідальна не тільки за себе, а ще й за дитину, і у неї немає грошей взагалі. Вона була офіціанткою, але її звільнили. І через ці фінансові проблеми, я ще не дочитала, це приблизно на тому моменті, на якому я зараз, але наскільки я знаю з опису, про що книжка, то вона потім заводить аккаунт на OnlyFans. А OnlyFans – це платформа, де автори, творці і так далі виставляють якийсь свій контент, доступний тільки для підписників. Але вона стала популярною завдяки дорослому контенту, тобто 18+. Тобто, по суті, це порнографія. Ну от і цікаво, коли відкривають таку тему в книжках, бо з нею якось ти не стикаєшся, а цікаво, які обставини у людей в житті, які думки у людей в житті, коли вони починають щось таке робити. Це цікаво з теоретичної точки зору. Ну і третя книжка, яку я слухаю зараз по дорозі додому, це книжка Петті Сміт «Просто діти». Українського перекладу, наскільки я знаю, немає. Це мемуари співачки, поетеси, художниці Петті Сміт. Про її життя і про її стосунки із Робертом Меплторпом, який був відомим американським художником, наскільки я розумію. Він уже помер. Якщо чесно, такий концепт мені дуже подобається. Вона настільки ним захоплена, що вона написала, по суті, книжку про нього. Ну, це, звичайно, про неї, більшість там про неї, але дуже багато і про нього теж. Ну і це дуже цікаво. Це таке, наче вона написала про свого друга мемуари,
чи про свого колишнього. Можливо, це трошки токсично, я не знаю, хто що думає з цього приводу, але мені особисто таке цікаво. Тут так класно, мені сюди хотілося б якось прийти, посидіти, почитати після роботи. Дуже класно. По дорозі додому я прослухала 3-й розділ книжки «Просто діти» Петті Сміт. І він мені так сподобався неочікувано. Дуже цікавий був розділ. Мені нагадало дуже багато, чим я захоплювалася, коли я була підлітком або перші студентські роки. Ну, бо там 60-ті роки у них зараз, Америка в 60-х роках. А я дуже багато дивилася в ті часи. В свої перші студентські роки я дуже багато дивилася про хіппі, про Вудсток, про 60-ті роки в Америці. І мені це дуже подобалося, тому нагадало. Ну і взагалі, дуже гарно написано. До речі, аудіокнижку читає сама Петті Сміт, сама авторка. Мені це дуже подобається. Мені це найбільше в аудіокнижках подобається, коли свої книжки читають автори. Але у неї трошки такий голос монотонний, вона читає його дуже монотонно. Якщо чесно, мені подобається. Але просто іноді важко фокусуватися, якщо стомлений, наприклад. Ну, але цей 3-й розділ мені дуже сподобався. І в такі моменти хочеться ще більше читати. Дуже прикольне на смак. Воно чомусь мені трошечки нагадує, знаєте, може не у всіх таке було в дитинстві, коли в молоці перемішати печиво і потім так їсти, як десерт. I've been trying to chase that feeling and chase that high. Yeah, I've been trying to chase that feeling when the world was mine. When we were kids, we were running around with nothing else to do. When we were kids, we were falling in love, was only me and you. When we were kids, we were running around with nothing else to do. When we were kids, we were falling in love, was only me and you. Сьогодні у мене невеличка розпаковочка. Ого, так серйозно запакували. Скільки цього? Це чашечка. Та-дам! Мені треба була чашка, і я вирішила купити саме прозору, щоб було зручно у ній готувати вівсянку. Вічний зим, вічний холод, сховай серце в теплих ковдрах. Вічний зим, вічний холод, ти залишився сам знову. Хіба не прекрасно? В цій чашечці виглядає дуже круто. Вчора я пробувала читати ввечері, але
Я була така стомлена, тому я просто лягла спати, і в результаті вчора свою фізичну книжку я прочитала тільки 4 сторінки. Але я хотіла сказати, що мені дуже подобається її читати. Персонажі такі живі, дуже живі персонажі. Таке відчуття, що це реальні люди, що вона реально писала про своє дитинство, про свою юність. І я не знаю, чи це взагалі можливо з такими деталями відтворити все. Але дуже живі персонажі. Вони такі, знаєте, не продумані, не красиві дії у них якісь, а такі реалістичні. Вони ображаються один на одного, вони реагують якось пасивно-агресивно. Вони неочікувано радіють без якогось пояснення. Тобто так, як в житті, а не так, як в книжках. Тому мені подобається читати поки що. Сьогодні купила матчу, бо вдома закінчилася кава. Я сьогодні, хоч була і стомлена, чомусь вирішила, що я хочу піти на мовний обмін, і тому оце тільки прийшла з мовного обміну і буду нарешті вечеряти. Бо коли я ходжу на мовний обмін, у мене не вистачає часу повечеряти після роботи. І іноді я залишаюся ще в барі, і сьогодні я вирішила не залишатися через те, що я стомлена і голодна. Таке буває дуже часто. Але так, це ще один з тих моментів, які заважають мені читати багато. Соціалізація, знаєте, друзі, люди, все оце дуже заважає читати. Мій ранок сьогодні був просто катастрофічний. Я запізнююся на пілатес. Я погодилася піти на пілатес замість своєї подружки, бо вона зараз 2 тижні подорожує і не може піти, але вже зарезервувала місце. І щоб ви розуміли, я вже півроку як не займалася ніякими фізичними вправами, тому я дуже боялася, я дуже нервувала перед цим ввечері вчора. Але я проспала сьогодні вранці. Тобто я не проспала повністю, але мені треба було дуже спішити. А ще треба було перепідписати умову на житло, тому дуже багато всього було вранці і було важко. Пілатес, до речі, пройшов непогано, було дуже весело трохи. Мені дуже сподобалося. Трошки я відчуваю м'язи, звичайно, але я думала, що я взагалі не виживу до кінця. Але нічого, нормально. А зараз я йду на зустріч книжкового клубу, але я не прочитала книжку. Ми зараз читаємо книжку Rage of Dragons. Це фентезі, і вона дуже довга, ця книжка. Тому, якщо чесно, мені її страшно було починати. І, відповідно, я так і не почала її. Але що ж, у мене і так 3 книжки, які я читаю. In 5 years' time we could be walking around a zoo with the sun shining down over me and you, and there'll be love in the bodies of the elephants too, and I'll put my hands over your eyes but you'll peek through, and there'll be sun, sun, sun all over our bodies, and sun, sun, sun all down the necks, and there'll be sun, sun, sun all over our faces, and sun, sun, sun. Зазвичай з книжковим клубом зустрічаємося або в Сомьоні, що є центром Пусану, або на Кванані, тобто недалеко від цього пляжу. І я дуже рада завжди, коли ми зустрічаємося тут, бо це не дуже далеко від мого дому. А ще я дуже люблю цей район. Хоча Сомьон я теж люблю. Dang, I got this far to go. Oh man. Do you think I can read Rage of Dragons in 1 week? Because I haven't started You're yet. very dedicated. I think so. Usually like an hour and a half a day of reading. It's not that bad. I just
I got bored. The Kindle said it was like 9 hours. That we were gonna like use two. So if you did like an hour and a half, It's only like the next one is something Avengers. So yeah, I know. Минулої неділі я провела цілий день на пляжу. Це було дуже класно, дуже весело. Але на цьому тижні я, на жаль, не можу піти, бо треба прибрати вдома. It's Sunday morning, sun is shining and I feel alright. I fall out of bed and make a plan to go see you tonight. I'm throwing pebbles at your window, baby it's me. And then you're sneaking past your old folks so they wouldn't see. We throw our sneakers on the phone line, then we're gone in no time. Swimming in the low tide, sand in our feet. Because when we were kids, we were running around with nothing else to do. When we were kids, we were falling in love, was only Ну а тепер, коли я прибрала вдома, можна піти на невеличку прогулянку. Хоча сонце вже якраз оце сіло. Але перед тим, як іти на прогуляночку, треба винести сміття. And seemed delighted to see me wear them, although he would not let me touch his hand-painted Ukrainian egg collection. He handled the eggs like they were tiny infants. They had intricate patterns akin to the skirts. He did let me play with his magic wand collection. Вчора все йшло дуже добре, поки в якийсь момент мій комп'ютер не почав поводити себе дивно і дуже повільно зберігав усе і так далі. Не хотів відкривати Photoshop разом з DaVinci, і тому монтаж зайняв у мене дуже багато часу ввечері. Я взагалі нічого не читала, крім того, що я послухала, поки гуляла, послухала книжку. Ну, але зате я принаймні виставила відео. Я виставила його в 2 ночі. В 2 ночі. Я не знаю, як я сьогодні буду працювати на роботі. Але якось доведеться. І це останній день в цьому тижні. Ну, в плані, це понеділок. Але це останній день, який я знімаю для цього відео. Тому подивимося, скільки я встигну за сьогодні прочитати. І це і буде результат за тиждень. Мій урок з корейської закінчився, а значить можна нарешті приготувати собі вечерю і поїсти.
виглядає, звичайно, дуже непрофесійно, але в свій захист я скажу, що після роботи і заняття з корейської мені хотілося готувати м'ясо. Можна трошки більше солі, але загалом дуже смачно. Моя дуже нездорова вечеря. Салат здоровий, картопелька нездорова, але мені дуже хотілося. The telephone, love is an angel disguised as lust. Here in our bed until the morning comes. Come on now, try and understand. Отже, на цьому ми завершуємо мій тиждень читання. Я вам тут десь покажу статистику за цей тиждень, що я встигла прочитати. Показники досить незадовільні, я б сказала, я прочитала мало, але це дуже реалістично. Тобто, які висновки? Висновки такі, що коли ти працюєш, коли у тебе є повноцінна робота, плюс ти ще намагаєшся вести YouTube, читати важко. Ну, але я все одно намагаюся, бо мені це приносить задоволення. Я нарешті дочитала всі 3 книжки, які читала на цьому тижні, і хотіла б трошки розповісти, що я про них думаю. По-перше, ця книжка «Історія нового імені» Елени Ферранте. Вау! Мені дуже сподобалося. Я прямо насолоджувалася процесом читання. З одного боку, написано дуже гарно. Так незвично, але дуже гарно. А з іншого боку, вся ця книжка сприймається як потік пліток про весь їхній район. Ну, бо в основному вона, звичайно, розповідає про головну героїню і цю її подружку Лілу, але теж про весь район, про їхніх знайомих, друзів і так далі. Тут відбулося в цій книжці дуже багато всього, прямо дуже багато. Ця частина про їх життя з 17 років до 23, і, було дуже насичено. Це книжка про дорослішання, про зміни в житті, які приходять разом з дорослішанням, про прийняття якихось фактів про себе і про життя, які тобі не дуже подобаються іноді, так як це часто буває, коли дорослішаєш. В цій книжці вони трошки перестали спілкуватися з її подружкою, і це якось так провідчувалося в мені, якось так було написано цікаво. В плані реалістично. Це дуже подібне на ті ситуації, які відбуваються в житті. І мені, наприклад, дуже сподобалося. Я не знаю, про що будуть 3 частина і 4, але я дуже хочу почитати їх. Друга книжка, яку я дочитала, це «Просто діти» Петті Сміт. Це та книжка, яку я слухала в аудіоформаті. І вона теж мені дуже сподобалася. Можливо, не аж настільки, як ця, але це тільки через те, що там було дуже багато імен, яких я не знала. Якщо, наприклад, такі імена, як Боб Ділан, Джиммі Хендрікс, Дженіс Джоплін, якщо ці імена я ще знаю, то там було дуже багато імен художників, митців, музикантів і так далі з Нью-Йорка тих років, яких я вперше чула. Бо це не моя країна, і, звичайно, що я і не зобов'язана їх знати, в принципі. Просто недостатні мої знання про той період в Америці. Але, як я вже казала раніше, я дуже захоплювалася і раніше, і зараз мені це подобається, оцей ось період 60-70-ті роки, коли були спочатку хіпі, потім бітніки. І, я не знаю чому, але я сама по собі не така. Але мене дуже цікавлять ці люди, які так от живуть, які готові присвятити, як Петті Сміт і Роберт Мейплторп, які готові присвятити своє життя мистецтву. Це було дуже цікаво. І ще мені здається, що Петті Сміт така... Вона так все відчуває сильно. Взагалі, і він, і вона, і Роберт, вони обоє просто дуже люди, які дуже багато відчувають. І тому цікаво було читати з її точки зору цю історію.
І я зацікавилася нею більше, я хочу послухати її музику. Не те, щоб я хотіла читати вірші, бо я не дуже захоплююся поезією, але музику я трошки послухала, мені, в принципі, подобається. І третя книжка, яку я дочитала, це у Марго «Проблеми з грошима». Ця книжка мені теж сподобалася. Це було досить неочікувано, що всі 3 книжки мені сподобаються, але ця книжка мені теж сподобалася, незважаючи на тему продавання голих фотографій в інтернеті, тобто, по суті, порнографії, тому що там і відео, і все. Незважаючи на тему порнографії, мені книжка здалася дуже милою, прям максимально милою, і я її читала з задоволенням. Там ще була дитина, ну бо вона народила дитину Боді, і ця дитина постійно була з нею. От майже завжди вона була десь біля неї, і мені здається, це мені теж подобалося, мені подобається присутність дітей. Я знаю, це трошки дивно, людям зазвичай не подобається ні коли вагітні в книжках, ні коли діти є в книжках. Ну, мені чомусь подобається, принаймні тут сподобалося. Те, як вони показали теж ось всю цю історію з тим, як вона почала заробляти на OnlyFans, з тим, з якою критикою вона зіштовхнулася, з неприйняттям і так далі. Те, що вона в голові теж переживала конфлікт, що це неправильно, чи це правильно і так далі. Це все теж було дуже цікаво. Я ніколи про це раніше не читала, не думала, і в моїй голові теж дуже багато упереджень з цього приводу. І мені здалося, що ця книжка – це максимально такий простий і милий підхід до цієї теми. Ну і загалом я ось ці книжки «Історія мого імені» Елени Ферранте поставила 5 з 5. «Просто діти» Бетті Сміт 4,5. І у Марго «Проблеми з грошима» теж 4,5. Я взагалі трошки в шоці з того, що мені всі 3 книжки сподобалися. В приємному шоці, тому що якось останнім часом у мене не було такого, що книжки мені подобаються, у мене 3 були. Якщо ви читали якусь із цих книжок і маєте свою думку про неї, то напишіть, будь ласка, в коментарях, або, можливо, ви хочете прочитати якусь із цих книжок тепер, то теж, будь ласка, напишіть про це. І напишіть, можливо, ваші поради, як ви читаєте більше, або як ви приділяєте більше часу своїм хобі. У мене, наприклад, це читання, і, як бачите, важкувато. Але, буду рада побачити якісь ваші поради. Дякую за перегляд. Побачимося в наступному відео.